Рада Європи щороку відзначає муніципалітети та регіони різних європейських країн за активну роботу в напрямку євроінтеграції та розвитку міжнародних зв'язків. Цьогоріч після жорсткого конкурсного відбору почесними дипломами у Страсбурзі нагородили 12 європейських міст, серед них і Хмельницький. Наше місто в цьому році отримало приз Європи. Європарламент сам моніторить ситуацію в місті, і от по моніторингу ситуації вони вирішили в цьому році два міста з України – це Рівне і Хмельницький – нагородити призом Європи. Оця постійно діюча виставка також це входить в план заходів. І, до речі, на вимогу нашої делегації вона вперше зроблена українською мовою. Ми вирішили запитати в самих хмельничан, чи відчувають вони, що живуть у справді європейському місті. По настрою багатьох людей воно є європейським містом, але за самою системою, муніципальною системою управління, воно дуже далеко від європейського міста. Гарне місто, чисте і цивілізоване. Хмельницький – це досить європейське місто. Якщо порівняти із тими містами, де я був на сході, то я скажу, що, я вже не говорячи про захід, західні міста, там Львів, то ми наближаємося до західноєвропейських, центральноєвропейських міст.